Криза неплатежів. Кожен п'ятий американець не може вчасно заплатити за оренду житла, повідомляє Мінфін країни. Чому в благополучній Америці в людей накопичилися борги і що обіцяє зробити команда Байдена? Усе розкаже Дмитро Онопченко. Нерухомість для Америки святе. 65% жителів країни володіють чимось. Цілим будинком, танхаусом, тобто його частиною, квартирою чи хоча б кімнатою, тут так заведено. Кажуть, навіть якщо кредит і доведеться 50 років віддавати, краще за своє платити, ніж за орендоване. Але країна величезна, тож і 35% жителів, яким помешкання доводиться винаймати, це понад 100 мільйонів людей. І у них зараз проблеми. Торік у розпал пандемії мерії американських міст одна за іншою штампували рішення. Запроваджували комунальні мораторії, дозволяли людям тимчасово не платити за оренду, ну а власників квартири, будівель зобов'язували тимчасово боржників не виселяти. Здавалося б, зробили як краще, ну а вийшло як завжди. Люди кажуть, борги ж ніхто не скасував. І тепер накопичилися величезні суми, заплатити їх не можуть. І кажуть, краще ми тоді б за квартплату платили. Під час карантину орендарі жили в кредит і вважали це полегшенням. Але щойно мораторій скасували. Компанії, які володіють багатоквартирними будинками, виставили рахунки із багатьма нулями. Їх теж можна зрозуміти. Надходжень майже не було, а зарплати треба виплачувати і дім підтримувати. Але суми вже надто великі. Їх навіть психологічно складно віддати. Це зараз і спровокувало кризу неплатежів. Виступаючи на конгресових слуханнях, нова міністр фінансів Америки Джанет Єлен повідомила шокуючу статистику, яку отримало її відомство. Кожен десятий власник нерухомості, який має кредит, зараз затримує виплати з нього. Майже кожен п'ятий орендар вчасно не сплачує за винайм житла. А взагалі в країні є 22 мільйони людей, які кажуть, що у них недостатньо їжі. Кожна десята доросла людина в Америці відчуває голод. І якщо бідним ще можна допомогти, надіславши чек від держави, а вони просто цими днями надходять, то і з боргами за оренду що робити? Списати? Але це по бізнесу вдарить. Невеликі орендодавці збанкрутіють. Знову заморозити. На якийсь час це допоможе, та згодом люди ще більші рахунки отримують. Був план частково компенсувати борги із держбюджету. Пропонували навіть програму безвідсоткових позик запровадити саме для тих, у кого квартплата накопичилася. У кожного з цих варіантів свої мінуси. І рішення наразі немає. Але і затягувати більше не можна. Коли кожен п'ятий в Америці не платить вчасно, це вже критична межа. Якщо ситуація ще погіршиться, криза неплатежів може жорстко вдарити по економіці, яка і без того ледь отямлюється після коронавірусу. Тож команді Байдена тим чи іншим способом, але доведеться це вирішувати. Із Вашингтона Дмитро Онопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер».